8 причин, чому деякі психологи не допомагають. Наприклад, бояться сказати, так воно не працює. Я за те не візьмуся. Бо бояться не отримати оплату. Бо не виносять чужий біль. Бачать у ньому свій. Тому треба ходити на інтервізії. Моя, до речі, 12 листопада. Третє. Слухають і не чують. Тільки чекають, коли буде їх черга щось сказати. Бо працюють із установками, замість того, щоб реально дивитись на те, як саме людина живе. П'яте. Бо геть не мають свого життя і свої думки. Ото уткнулися в методичку і все носом, і там і живуть в ній. Наступне. Звикли до ролі психотерапевта, а не до контакту з людиною. Сьоме. Бояться, що клієнт стане сильніше за них. І останнє, саме важливе, бо не люблять людей. А це відчувається.